ЗСУ вперше вдарили по військових КНДР у Курській області. За інформацією видання «El País», український офіцер повідомив, що артилерія ЗСУ днями вразила будівлі, у яких могли перебувати північно-корейські військові. Проте офіційних підтверджень цього поки що немає. Водночас CNN повідомляє, що невелику кількість військових із КНДР вже помітили на території України, і є прогнози, що їхня кількість може зростати. За даними двох неназваних представників західної розвідки, війська КНДР можуть перебувати в Україні після завершення навчань на сході Росії. Американські високопосадовці поки не підтверджують цієї інформації, але застерігають про можливе збільшення присутності північно-корейських військових у регіоні. Близько 3000 північно-корейських військових прибули із Далекого Сходу до Курської області Росії, де їх розмістили у казармах 28 жовтня, за 50 кілометрів від українського кордону. За даними Financial Times, більшість із них входять до складу 11-го армійського корпусу Північної Кореї, також відомого як штурмовий корпус. Проте лише кілька сотень із цих військових є спецпризначенцями, тоді як решта – це звичайна піхота. В українській розвідці виникли сумніви щодо бойових здібностей цих північно-корейських військових. Один із співрозмовників Financial Times назвав їх недосвідченими піхотинцями, зауваживши, що вони ніколи не покидали межі своєї країни і не брали участі у реальних бойових діях. Їхній рівень підготовки, за словами розвідників, дуже далекий від реалій сучасної війни. Тим часом президент США Джо Байден висловив занепокоєння через зосередження північно-корейських військ у Курській області. Як повідомляє агентство Reuters, він заявив, що Україна має право атакувати військових КНДР, якщо вони перетнуть російсько-український кордон. Джерела у CNN вказують, що ситуація може загостритися, оскільки очікується подальше збільшення чисельності північно-корейських військ у Росії після завершення їхнього навчання. І почали обговорювати в суспільстві, що, мовляв, ну, можливо, там ракет постачатиметься Росії менше відтак з Ірану. Чи зараз не зафіксовано як таких фактів використання цих ракет проти України? З'явилася надія, що буде менше ракет. Ну, ви знаєте, тут треба просто розуміти, про що йде мова. Коли ми говоримо про балістичні ракети, зокрема іранські або, наприклад, північно-корейські, то слід розуміти, що йдеться про ракети відносно малого радіусу дії. Йдеться про ракети ефективного радіусу дії десь приблизно 160 кілометрів до 200 кілометрів. Тому ця загроза залишається, тому що таких ракет в Росії є. Плюс не забувайте, в них є модернізовані ракети комплексів С-300, С-400, які дозволяють їм наносити удари, що вони, власне, і роблять. Тому що коли ми подивимося на статистику нанесення ракетних ударів, ми, люди, які не розуміються на тій темі, можуть бути здивовані тим, що відсоток збиття саме балістичних ракет є таким невисоким, десь приблизно 11-13%. Але це пов'язано саме з тим, що використовуються в більшості свої ракети малого радіусу дії, від яких страждають наші прифронтові регіони. Це Харківська, Сумська, Запорізька, Херсонська області. Тому і йдеться про те, що ця загроза, саме загроза, кількісна загроза ударів балістичними ракетами малого радіусу дії трошки зменшується внаслідок того, що, ну, Іран, по-перше, не поставляв в промислових партіях такі ракети, а зараз ці поставки знов-таки стають на паузу. Але це не йдеться про те, що загалом зменшиться кількість ударів. Тобто їх не було більше, тому що Іран не поставляв такі ракети. Тому і ударів відносно навряд чи зменшиться, вони будуть продовжувати наносити удари. І тут це залежатиме від того, якими силами та засобами ми зможемо протидіяти їм, як ми можемо відслідковувати і вишукувати пускові райони цих ракет і наносити по ним удар. Власне, коли йдеться про нанесення ударів по зенітно-ракетним комплексам Російської Федерації, похідна задача, яку вирішують ці удари, так само знищення балістичного потенціалу ворога.
Ще одна тема, яка дуже цікавить суспільство і хвилює в першу чергу. Пишуть, що уже в найближчі дні війська Російської Федерації та КНДР почнуть штурмувати позиції Збройних сил України на Курщині. Принаймні, про це пише New York Times, посилаючись на бійця Збройних сил України з Курського напрямку. Він сказав, що, мовляв, отримав попередження від командирів готуватися до штурмів, що росіяни розмістили там 50 тисяч військових, а українське угрупування може налічувати близько 30 тисяч солдатів. Як ви ставитесь до таких повідомлень і, зрештою, те, що війська КНДР можуть бути залучені до штурмів? Ви знаєте, пані Ангеліно, перш за все, ну, мабуть, ви бачили реакцію на моєму обличчі. Мене дивує, що New York Times, поважне видання, воно звертає увагу на те, як такі повідомлення розповсюджуються поважним військовослужбовцям Збройних сил України. Покладатися на одне джерело інформації, ну, з точки зору об'єктивності, ніколи не можна. Плюс є ще таке поняття оперативна безпека, і вона виключає недозволені або не погоджені витоки інформації будь-якого ж типу, будь-якого характеру. Я розумію, що ви можете мені зараз зробити зауваження щодо свободи преси, свободи думок, але це війна, шановні друзі, і по-іншому бути не може. Що стосується військ Північної Кореї, ви знаєте, останнім часом я вже працюю як таким психологом, психотерапевтом, тому що треба розуміти наступне. Не йдеться про війська Північної Кореї, тому що військами Північної Кореї можуть рахуватися підрозділи, частини або з'єднання держави, які виступають під своїми прапорами, в своїй формі, своїми штатними підрозділами і штатним озброєнням і технікою. Йдеться про залучення громадян Північної Кореї, можливо вдягнутих у російську військову форму, до можливої участі у бойових діях на стороні російської армії в рядах угрупування, яке оперує на Курському напрямку. Не йдеться, повторю ще раз, про війська, йдеться про особовий склад, йдеться про банальне гарматне м'ясо, яке російські війська можуть використати на цьому напрямку. Але навіть з того, що ви озвучили, ми маємо зробити наступні висновки. Перш за все, йдеться про 50-тисячне угрупування російських військ, в якому аж 1520 корейців можуть прийняти участь, а можуть не прийняти участь у бойових діях. Чи сильно це вплине на ситуацію на полі бою? Аж ніяк. Тим більше, коли ми говоримо про 30-тисячне угрупування Сил оборони України. Тобто це співвідношення, ну, воно не дозволяє говорити про те, що ворог однозначно досягне якоїсь мети і якогось успіху. Тому, знаєте, я б не так сильно драматизував цю ситуацію з північними корейцями, тому що, наприклад, а чому ми мовчимо про кубинців, які так само беруть участь у бойових діях на стороні Російської Федерації? І всі знають, де вони знаходяться, буквально, якщо хочете, можна в координатах передати, де були засічені групи кубинців, але це не викликає такого надажіотажу. Хоча, з іншого боку, справедливості ради, можу вам сказати наступне. Ви робите дуже добру справу, піднімаючи цю тему і розмухуючи її. Чому це необхідно? Тому що, знаєте, ну, людська свідомість, особливо свідомість на Заході, вона є дуже вразливою. Вони ще не розуміють, що таке масовані інформаційно-психологічні операції. І дозволю собі зауважити, що це надзвичайно важливо. Адже для цього, з цієї ситуації, ми можемо мати певний зиск. Не забувайте, що є ще другий фактор в цій війні, який називається Південна Корея. Південна Корея – це один з наймогутніших арсеналів озброєння і бойової техніки, який може стати доступним для нас у найближчий час. Тому для наших слухачів я сказав все, що треба, і як це розуміти. А для, скажімо так, зовнішнього споживача, дякую вам за роботу, і правильно треба розмухувати цю, ну, я би не побоюсь, інформаційно-психологічну операцію щодо застосування військ, як ви висловилися, хоча це не так, Північної Кореї. Уявіть собі, давайте навіть пофантазуємо, що ми домовилися з Південною Кореєю про використання їхніх портів.
Уявіть собі таку фантастичну, а може і не дуже фантастичну ситуацію, коли невідомий дрон атакує, наприклад, завод у Комсомольському Амурі, де виробляються літаки Су-35, або ремонтують, або атакують ремонтні підприємства Владивостока, де ремонтуються атомні підводні човни. Хіба це не добре? Це добре. Тому дивимося, як ситуація буде розвиватися, і продовжуйте свою роботу.